Вітаю у проєкті UA Media Hub. У цьому випуску нагальні новини, думки провідних фахівців та експертів. Ми зібрали інформацію з усіх регіонів країни, тож не перемикайтесь. Цими вихідними росіяни вдарили балістичною ракетою по житловому будинку у Сумах. Там 89 постраждалих та 11 загиблих. Серед загиблих – дві дитини – 9-річний хлопчик та 14-річна дівчинка. Розбір завалів завершено. Наступні кадри зняті за декілька хвилин після влучання. Управління 17 листопада російська армія здійснила масований ракетно-дроновий удар по Україні. На Одещині внаслідок атаки загинули двоє людей. Поранення отримав 17-річний хлопець. Сьогодні Одещина знову тривожилася на балістику. Є жертви та поранені. Пошкоджена цивільна інфраструктура, повідомляє очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Ось тут людина. Да. Тут жінку чуть-чуть посіпало легенько. Тут наклав краю, забрали джон, ведуть їх, провівся. Тут лише та ногу відірвало. Щоденні обстріли Нікопольщини. Завчора двоє загиблих. Сьогодні пошкоджені інфраструктура та приватний будинок. Без постраждалих. Через масовану атаку на території усієї країни діють відключення електроенергії. У Львівському регіоні завершили ремонт магістрального трубопроводу, який пошкодили уламки російської ракети. Мешканцям відновили подачу тепла. Очільник Львівської ОВА Максим Козицький зазначив, що місцеве населення добротвора у домівках, яких пошкоджені вікна та фасади, зможуть отримати відшкодування в межах державної програми «Є-відновлення». Двоє постраждалих у Куп'янську. Наслідки ударів. Вчора ввечері внаслідок обстрілів Куп'янська горіли 7 авто комунального підприємства. Є постраждалі. Це дві жінки. Через ранковий обстріл Козачої Лопані згоріли дві автівки. Пошкоджень зазнав будинок. За повідомленням Генштабу, Сили оборони України на Харківському напрямку відбили 4 штурми. «Твоя книга – це вечеря для бідних». В Івано-Франківську відбувся благодійний книжковий ярмарок. Літературу збирали усі охочі, а гроші від продажу спрямували на їжу для бездомних. З подробицями Богдана Лисенко, журналістка телеканалу 402. Добро на сторінках. У Івано-Франківську просто неба відбувся благодійний книжковий ярмарок. Літературу для нього збирали протягом тижня. Небайдужі франківці і внутрішньопереміщені особи приносили її до спільноти Святого Егідія. Там видання сортували за категоріями і станом та обирали ціни. Придбати книги можна було починаючи від кількох десятків і до кількох сотень гривень. Суми робили доступними, щоб долучитися могли всі бажаючі. Серед зібраних книг є як вживані, так і зовсім нові. Гроші ці будуть використовуватись для людей, які залишились без дому. Є на майдані Шептицького кожну середу і п'ятницю ми збираємо людей таких бездомних і роздаємо їм їжу. І така от ярмарка, вона якраз допоможе нам знов зібрати якусь суму і забезпечити нас на деякий період грошами для того, щоб ми могли покормити людей, які не мають дому. Підтримала ініціативу переселенка з Харкова Ірина Сіренко. Вона придбала книжки своїм двом донькам. Каже, в їхній родині всі люблять читати. Дійсно, крута акція. Нам розказали, що це допомагають людям, які потребують, безкоштовними обідами. І в нас час це дуже важливо, тому ми знаємо, що дуже багато і переселенців, і бездомних є. То така дуже гарна ініціатива, молодці. Ось, тому хотіли долучитися до цієї акції і трошечки якось, можливо, теж чимось, такий малесенький вклад внести. Такі акції – інструмент єднання –
тих, хто потребує допомоги, і тих, хто може допомогти, каже координатор спільноти Святого Егідія Іван Харук. Охочих долучитися знайшлося чимало. Щоразу об'єднують багатьох людей, тому що коли ми, наприклад, запропонували людям у соцмережах серед знайомих долучитися, багато кого виявилися книжки вдома в домашній бібліотеці, які вже не потрібні. І люди з радістю, почувши таку мету, вирішили долучитися до ініціативи, приносили, привозили. Просто часто дзвонили, що от мене звати так-то, я живу на такій-то адресі, приїдьте, заберіть у мене такі-то книжки, я хочу долучитися, тільки треба забрати. Ми також старалися реагувати і таким чином зібрали, бачите, доволі немало книжок. Маємося також долучити інших людей до наших ініціатив, які сьогодні приходять, знайомляться, також долучаються до нашої ініціативи різним чином. Таку акцію проводять не вперше. Втілювати подібні ініціативи стараються кожні півроку. Попереднього разу завдяки добродіям, що придбали книжки, вдалося зібрати понад 10 тисяч гривень. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402. Цими вихідними мешканців 5 багатоповерхівок Полтави навчали, як діяти в надзвичайних ситуаціях. Представники ДСНС, поліції та інших служб моделювали з людьми алгоритми дій в різних обставинах, що можуть загрожувати життю. Більше про це розкаже Іванна Дімова, телеканал ІРТ. Як мешканцям багатоповерхівки діяти у надзвичайних ситуаціях? Що має бути у тривожній валізі та коли потрібно йти до пункту незламності? Про це та інше 26 жовтня полтавцям розповідали представники громадської організації «Центр розвитку та співпраці громад» спільно з ДСНС, правоохоронцями та іншими службами. Зустріч у такому форматі провели в рамках проєкту «На варті вашої оселі. Взаємодія поліції та громади». Його почали впроваджувати у Полтаві. Розповів перший заступник міського голови Валерій Пархоменко. Ми проводили навчання взагалі для всіх наших комунальних закладів, для освіти, для медицини, як діяти в випадку надзвичайної ситуації. В основному ми моделювали ситуацію це по прильоту і по блекауту. І після того громадські організації почали проводити таке навчання разом із ОСББ. І це дуже гарна історія, тому що, давайте згадаємо, 22-й рік, коли ми початок повномасштабного вторгнення, ніхто не знав, що робити, які документи брати, що не брати. Потім другий така серйозне випробування – це блекаут. Тому от такі навчання, вони дуже корисні для наших місцян. В ході підготовки до проєкту серед полтавців провели опитування, що вони вважають небезпечною ситуацією. На основі зібраних даних і розробили освітню програму, а потім оголосили конкурс для ОСББ на охочих пройти таке навчання, каже керівник проєкту Дмитро Іванішин. Була велика кількість заявок, конкурсна комісія, опрацювавши їх, визначила 5 переможців. Було здійснено візит на кожен з 5 переможців, попередньо оглянуто окриття, узгоджено, що саме ми б хотіли отримати як до облаштування, але були й сталі речі, саме вони зараз і вже передані, це стільчики і екофлоу. Сьогодні ми відпрацьовуємо алгоритми дій при настанні надзвичайної ситуації в ОСББ. Заключний етап проєкту – навчально-тренувальні евакуації. Одна з адрес, де мешканці проходили навчання – 16-поверхівка на Соборності 60Д. Будинок без газу, тому повністю на електричному забезпеченні. Люди говорять, такі тренування, особливо в період можливих блекаутів, для них дуже необхідні. Наші мешканці перебувають в стані такому розгубленості, тому що коли немає, наприклад, 6 годин світла або там 10 годин світла, ми не можемо там піднятися на ліфті, ми не можемо приготувати їжу, ми не маємо води в цьому будинку. Це дуже на часі, тому що люди зараз, вони всі безпечні, і у нас таких прильотів великих не було, і всі думають, що там може не буде. Та слава Богу, що не буде, але все одно ми повинні дбати про себе і про оточуючих, які живуть в цьому будинку. Цього дня такі навчально-тренувальні заходи провели також у будинках по вулицях Полюсна, Фурманова, Сковороди та Дослідна. У Києві відбулася щотижнева акція нагадування про військовополонених «Не мовчи, полон вбиває». До акції долучилося 300 людей. Вони стояли із плакатами «Поверніть Азов додому». Кожен день в полоні може стати останнім. Боріться за них, як вони боролися за нас. Полон вбиває.
Головне управління Нацполіції в Одеській області повідомляє про жорстоке вбивство. Одесит сокирою відрубав голову дитині. Подробиці кривавої справи далі. Поліцейські затримали жителя Березівського району за підозрою у вбивстві онуки співмешканки. Попередньо встановлено, що 41-річний житель одного з населених пунктів Ширяївської громади після вживання алкогольних напоїв вранці взяв сокиру і вдарив в неї 5-річну онучку цивільної дружини, коли маля прокинулася. Від отриманої травми дівчинка загинула на місці. Усвідомивши, що накоїв, чоловік намагався вкоротити собі віку, порізавши шию ножем. Зараз йому надають медичну допомогу. На місці злочину працюють слідчі слідчого управління та територіального підрозділу поліції. З оселі поліцейські вилучили речові докази, зокрема сокиру та ніж, які скерують на експертні дослідження. Фігуранта затримано в процесуальному порядку. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру в умисному вбивстві малолітньої дитини та обрання запобіжного заходу. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 15 років або довічне ув'язнення. Новий рівень у реабілітації наших героїв. На Рівненщині на території обласного госпіталю ветеранів війни завершили будівництво сучасного модульного містечка. Затишні будинки створили, щоб забезпечити захисникам максимальний комфорт та спокій у період відновлення після важких поранень. Деталі від телеканалу ITV. На Рівненщині на території обласного госпіталю ветеранів війни завершили будівництво 10 модульних будинків, які стануть новим тимчасовим домом для військових на час лікування. Кожен будинок збудований за сучасними стандартами, обладнаний кухнею, вітальнею та двома спальнями. Особлива увага приділена потребам людей з інвалідністю. В будинках передбачені пандуси, широкі дверні прорізи та адаптовані меблі. Ініціатива реалізована спільними зусиллями Нової пошти, яка інвестувала в проєкт 25 мільйонів гривень та Рівненської ОВА. Ініціатива якраз між Рівненською ОВА і Новою поштою в колаборації. Нова пошта зайняла таку проактивну позицію, що вона готова інвестувати в модульні будинки для психосоціальної реабілітації поблизу госпіталя, якраз військовослужбовців. В'ячеслав Климов, співвласник Нової пошти, зазначає, що компанія активно долучається до підтримки українських військових. За його словами, допомога бійцям, які проходять реабілітацію, є важливим елементом взаємодії бізнесу та суспільства в умовах війни та додає, що для самої компанії це є відповідальною місією, адже значна кількість їхніх працівників зараз служить у лавах ЗСУ. Хочу нагадати, що зараз 3600 новопоштовців захищає нашу батьківщину у лавах сил оборони. 236 людей проходять реабілітацію і лікування зараз ветеранів з новопоштовців. Тому це частина життя нашої компанії. Володимир – один з ветеранів, які будуть проходити реабілітацію в цих будинках. Він на власному досвіді знає, які важливі доступність фізичних просторів і самостійність для людей з тимчасовими порушеннями чи інвалідністю у побутовому житті. Дуже мріяли про таке, як то, ну, так вже зараз, в таке время вже мрію про таке. Вже думаємо про таке доступне житло і дуже приємно, що зробили. Ну, доступність. Як заїхати, як тут розташування, все меблі, все гарно, все дуже гарно. Сподіваємося, що таких місць поваги та вдячності нашим захисникам і захисницям ставатиме все більше, зокрема за підтримки відповідального бізнесу. Це буде свідчити про те, що ми, як громада, гідно цінуємо їхній внесок у безпеку та свободу України. Артем Максименко, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group. Нагадуємо, що протягом цієї доби на території всієї України діють графіки відключень світла. На Дніпропетровщині застосовують дві черги. Обмежена подача електроенергії для побутових споживачів триватиме до 22:00. Перевірити свою групу ви можете на офіційному сайті ДТЕК. Та найголовніше – пам'ятати, що у темряві яскравіше видно світло. У студії працювала Маргарита Кузьманко. Слава Україні та нашим захисникам!